Так, всім привіт. Вибачайте за те, що шумно. Значить, що, ми колись показували відео, що купили дімер. Дімер був без корпуса, Владі вставив корпус. І зразу в нього розеточка. І будь-який прилад стає автоматично з регулятором. Бачимо, це на своєму йде 220. 220 сюди. Можна регулювати. От дивіться, болгарочка у нас, наприклад, китайського виробництва Start Pro, копія макіти. І регулюємо оберти. Мінімальні. Ну, менше не можна. Сильно можна. Будь-яка болгарочка, будь-яка дрилючка, все регулюється. Але Bosch не піддається регулюванню. Bosch не піддається регулюванню, і то, що стоїть система від захисту від несанкціонованого пуску. Тобто, якщо ми включили Bosch, включили зараз, так? І вмикаємо в розеточку, він не включиться. Не включиться. Треба першу розеточку. Тобто, якщо раптом пропало світло у вас включений цей апарат, чи раптом десь включаємо розеточку. Раз. А він не хоче, бачимо, це до Bosch. А він не хоче працювати. Зараз вимикаємо, по-новому вмикаємо. Захист від несанкціонованого включення. Тобто, можливо, десь у вас не було там струму. Можливо, ви щось включили, забули, включаєте розетку, щоб нічого вас не травмувало, не сталася якась аварія, такий захист є в Bosch. І цей захист не дає нам регулювати. Так що треба, щоб була десь на підхваті щось китайське. Щось китайське. Хоча це також made in China. От бачимо, made in China. Але China це така China, знаєте. Зробилося для німців, по-німецьких, ну німецький завод, тільки що китайці збирали. А це китайці, ну теж якби там рахується якийсь бренд. До речі, ці Start Pro набагато, вони дешевші за Дніпрем і набагато краще виконують, ходять за Дніпрем. Хоча всередині десь ми знімали там якорки без захисту, все без захисту, все таке примітивненьке. В Дніпрем відкриваєш начебто гарніше, але це, ну, найбільше що тут живе проти Дніпрема, підшипнички живуть. І ще розкажемо, що ми таке робимо, а ми робимо такі. От для чого ми знизити оберти, бо якщо різати поліпропилен болгарочкою, то він плавиться, заліпає. Робимо такі вставочки на нашу для фіксатора ляди. Для фіксатора ляди. Сюди воно діває, зараз не буду дівати однією рукою. Воно так плотненько тут защолкується. Плотненько защолкується на наш цей амортизатор. І ляда при руху біжа буде триматися, вона ніде не буде падати. І зараз ще ми один такий зробимо, вже ми його вдівали, і ви так плотненько його знімати важко. Працює він на 100%. А для чого? Бо ми хочемо відвести покійника в останній путь. Людина, слава Богу, віджила 86 років, але все одно, знаєте, людина створена для життя, а не для смерті. І ми віримо в воскресіння покійних. Не так, як казка, це як справді, що у нас таке світиться, щось там світиться. Отвір, чи що у нас? Отаке у нас сьогодні кіно. Тобто цей лайфхак, можливо, комусь дасться. І по болгарочках ми хотіли розповісти. Все, дякую всім, хто нас додивився. Пишіть, коментуйте. До зустрічі.